Ну, а з нами зараз на зв'язку Олександр Семчишин, хмельницький міський голова. Ми вас вітаємо, пане Олександре. Дякуємо, що знайшли героям слава. Дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися. Тож, найперше, що хотілося у вас запитати, це от, нещодавно в Хмельницькому розпочали заняття з учнями 11 класів загальної середньої освіти та профтехучилища із захисту України на полігонно-польових умовах. Якщо можна, трішки детальніше, будь ласка, розкажіть про це, про цю ініціативу загалом. Станом на сьогодні, ну, ми зрозуміємо, що дійсно це на даний момент потрібно. Загалом, як це відбувається, звідки взагалі ідея така? Власне, я насамперед зазначу, що моменти з елементарною військовою підготовкою ми розпочали ще значно раніше. У нас була спільна програма військово-патріотичного виховання з нашою Національною академією Державної прикордонної служби. І в межах року захисту України, яким вивчається в наших школах, ми в травні щороку робили 3-4-денні польові збори, полігонно-польові збори, а також можливість спільного навчання наших 11-класників з курсантами академії. Це було з метою мотивації, тому що 11-класнику 16-17 років і курсанту першого курсу 17-18 років, вони майже однакові, і вони можуть спілкуватися одною мовою. І дуже часто курсанти мотивували 11-класників, скажімо так, правильним життєвим принципам, необхідності виконання чоловічого обов'язку і так далі. Ну, але вже з початком нової фази війни ми всі прекрасно зрозуміли, що маємо навчати значно більшу кількість людей зовсім іншим навикам, вмінням і знанням, які ми навчали до того. Тому ми створили комунальне підприємство «Навчально-тренувальний центр», запустили його в роботу. Він провів вже низку навчань для чиновників, для посадовців, для працівників комунальних підприємств, для членів добровольчих формувань територіальної громади. У нас вже навіть двічі змагання відбулися, які передбачають і грошові премії. Ну, після того в серпні відбулося навчання для вчителів року захисту України. Тобто ті, хто навчають дітей, мають бути навчені самі. Вони проходили тижневі збори. Це були різні форми роботи, в тому числі полігонно-практичні заняття. Ну, а з початком навчального року ми вже запустили полігонно-практичні навчання для самих учнів. Маємо десь приблизно 1500 учнів, 11 клас, а також учні профтехосвіти. Це хлопці переважно, ну, але і дівчата, ті, які добровільно мають бажання навчатися за програмою хлопців. Навчання буде тривати десь приблизно місяць, воно вже триває перший тиждень. Для того, щоб 1500 людей, учнів, юнаків, юначок пройшли оці кілька годинні навчання, то це і тактичні заняття, це і стрільба безпосередньо, це і поводження зі зброєю, і вихолощення так зване. Ну, фактично кожен день групи виїжджають, працюють. Більше місяця, 1500 пройдуть ці навчання полігонно-практичні. Ну, але загалом ці навчання тривають в них в межах навчальних програм. Ми вже частину, до речі, обладнання купили, частину докуповуємо, там десь тендерні процедури. На 3 мільйони гривень це манекени, це муляжі, це тренувальна зброя, це інженерна техніка навчальна, це бронежилети, шоломи, там аптечки і так далі, і так далі. Навіть коптери і тир. Так само купуємо для навчально-тренувального центру, щоб юнаки і юначки вчилися, вміли поводити зброю, вміли надавати першу медичну допомогу, розрізняли елементарні речі військової техніки, інженерних споруд, міновибухова справа і так далі. Вважаю це абсолютно актуальним, необхідним, навіть необхідним, а не просто актуальним, тому що кожен українець, кожна українка мають знати своє місце в умовах захисту України. Чи то можливість надання медичної допомоги, чи то тактична медицина, чи то інженерна робота, чи то там стрілкова робота, чи то оператор дрона, видів занять є безліч. І якщо кожен з нас матиме своє місце, то це дійсно обороноздатна країна, на яку ніхто ніколи нападати не буде. Чи плануєте ви проводити для звичайних містян подібні заходи? Ну, тому що дійсно такі, ну, це досить цікава взагалі подія. Чи можуть звернутися на даний момент у ці навчальні центри і звичайні громадяни? Чи це суто для школярів?
Власне, в лютому місяці, коли ми для себе розуміли, що рано чи пізно війна повномасштабна і нова фаза розпочнеться, у нас 25-26 лютого, здається, були заплановані навчання для всього цивільного населення, для всіх бажаючих, всіх мікрорайонах міста, було визначено 6 локацій. Ну, але 24 лютого ці плани змінилися зовсім в іншу сторону. І, на жаль, я кажу, на жаль, дуже багатьом нашим хлопцям і дівчатам довелося навчатися на практиці, воюючи, захищаючи. Тому зараз цей процес відновлений. І після того, як ми пройдемо навчання в практичних умовах для учнів 11 класів і учнів ПТУ, ми обов'язково запустимо нові етапи навчання для працівників комунальних підприємств і посадовців різного рівня. І обов'язково запустимо навчання для цивільного населення, для всіх бажаючих, елементарним навикам. Основні моменти – це медицина, основи медицини, перша медична допомога. Це мінно-вибухова справа, тому що це дуже важливо розрізняти міну. На неї і цивільний, будь-який дитина, і дорослий, і будь-яку віку людина може наразитися. І ми це бачимо по тих територіях, які були окуповані. Ну і це елементарне володіння зброєю, автоматичною зброєю. Це має вміти абсолютно кожна людина робити. Тому буде навчання для цивільного населення обов'язково.